Для розвитку цивілізації степ, він унікальний, наш український степ. Воно ніколи не зникало, козацтво. От я провів пальцем по цьому відбитку, і мене щось вистрілило. Америка, вона дала найбільше – це фінансову незалежність. Перше кінне військо було саме жіноче. У нас матріархат завжди був, є і, мабуть, буде. Називаю себе язичником. Переважна більшість українців такі є, просто вони сплять. Якою ви бачите Україну от через років 20? Козацькою Україною. Тільки так. Вітаю! Ми продовжуємо розповідати вам про українців, які змінюють свої громади, країну та формують наше спільне майбутнє. Харизма UA – проєкт мережі захисту національних інтересів ANS, в якому ми розповідаємо історії успіху унікальних постатей – митців, підприємців, ветеранів, місцевих активістів. Ми шукаємо харизму українців, щоб показати, що наша країна народжує лідерів в багатьох сферах національного та світового масштабу. Сьогодні ми в гостях унікальної людини – скульптора, художника, письменника, козака, який зберігає козацький дух та традиції та разом з однодумцями працює над розвитком козацьких поселень на Подніпров'ї. Вітаємо Руслана Найду. І я хочу почати спочатку, да, з того, як ви прийшли до козацтва, до українства. Розкажіть про ваш рід, про ваших батьків, про ваше прізвище. Лусян, давайте спочатку привітаємося. Пугу-пугу, козаки з Лугу. Раді вас гостити в себе в майстерні. Про мій рід. Мій тато і прадіди мали і прізвище Найда. Це козацьке прізвище, що воно означає, відоме. Пам'ятаю, дід ще розповідав, що Найда це десь знайшли запорожці, їхали на Січ і знайшли мого далекого предка десь в степу. Видно, хтось його, чи батьки померли, чи, ну, коротше кажучи, отак він Найдою, як його знайшли, так він і залишився, його забрали на Січ, він там отримав виховання козацьке, ну і далі давав вже якби цю гілку роду нашу. А по мамі ми кубанці, прадід був ковалем, розказачували їх. В 1926 році вислали в гори Казахстана, от на каміння. От так я був там, село Високе, українською балачкою там балакають. Ну, якби теж такі козацькі корені в Казахстані, от, а по татові тут з Подніпров'я. Перший рік свого життя я провів в Семипалатинську, це степи Казахстана. От, там випробовували підземні ядерні вибухи, от, і тато там працював. Ну, це ж козацька ця традиція військова. Я її якось перервав і став замість військового став духовну таку стезю. От, якщо брати по кастовості, то кшатрії були мої всі предки. А як з кшатрів переходжу на брахманів. Чула, що ви от цей степ, в якому ви жили, да, перші там 15 років, да? Ну, я в степу практично весь час жив, так як от перший рік, перших кілька років малим, це степи Казахстана, там, ну, взагалі гола степ. От, а далі тата перевели на буджацькі степи, Одещина, от, то там я буквально до 7 класу і виростав, а тоді до Києва перебралися. Що це дуже вплинуло в подальшому степ на вашу творчість? Практично так, практично вся моя творчість, вона пов'язана з духом степу. Дух степу для мене це воля, для мене це історія, і історія не тільки ту, яку ми можемо прочитати, але історія ту, яку ми відчуваємо. І ця прапрапрадавня історія в степах Причорномор'я вперше доместифікували коня, в степах Причорномор'я вперше там залізо винайшли, кували мечі там і так далі. Тобто це така для розвитку цивілізації степ, він унікальний, наш український степ. Виростаючи в сім'ї військовослужбовця, от, який
був в галузі цій військовій ядерній, от, звичайно, що українською мовою не спілкувалися в сім'ї. Це якби зразу ж було дуже негативно для військових. От, спілкувалися російською мовою. І була така можливість не вивчати мову тої республіки, в якій військовий служив. От, тобто я не вивчав, ну, відповідно, українську мову я в школі не вивчав. От, тому що батька могли перекидати там з республіки в республіку. Почав я до національного навертатися дуже активно. Це вже в кінці 80-х років, коли закінчив загальноосвітню школу. От. І вперше я не поступив до художнього академії. От. І пішов працювати в медінститут на кафедру нормальної анатомії, щоб вивчити анатомію людини. Ну, тварини там теж можна було вчити. Мединститут, він, як на диво, досить прогресивно і україномовний був. Ті, з ким я працював, препаратори і студенти там якось спілкувалися, в основному всі українською мовою. І мене тоді почало якби щось прокидатися, що вже було нестримне. От, я почав вчити активну українську мову, читати літературу, спілкуватися. І на другий рік таки поступив до Академії художеств. А там інтелігенція, вона завжди трималася, от як письменники, так і художники, були свої такі осередки, які плекали культуру і які, ну, якби не давали їй бути знищеною взагалі. Можна сказати, підпільні навіть були. Маючи таке прізвище, мене так потихеньку, помаленьку викладачі почали підкидати якусь літературу, розповідати про ті сторінки в історії, які тоді в совітський час взагалі не можна було знайти, про дохристиянську культуру. Тоді мене взагалі перемкнуло. От я почав активно ходити в етнографічні походи, вивчати дуже сильно терпільську культуру, на розкопки їздити. До якогось каналу підключився, дуже потужного. І вже з тих пір в цьому напрямку і ніколи не зраджував, в сторону не відходив. Давай там ще розповім про кінець 80-х, початок 90-х років, унікальний період в історії України. І мені пощастило якраз тоді бути і молодим, і здоровим, щоб активно прийняти участь саме в Ренесансі і відновленні української держави. Кобзарський цех Миколи Будника. Ми з побратимами викупили кобзарську домівку в Ірпіні, щоб можна було розвивати виготовлення музичних інструментів. Я сам особисто перші гусла, реконструкція гусел під керівництвом Миколи Будника. От в музичному і кобзарському середовищі його дуже добре знають. От, він мені порадив зробити гусла, щоб на них відтворювати гру, так як от на бандурі. З цими гуслами пройшов в пішому поході з Києва на Запоріжжя. От, кобзочку зробив, вивчив гру старосвітську, зіньківський спосіб гри харківський на бандурі. В той же самий час паралельно, ну, відроджувалося все, відродилося українське козацтво. Мені також пощастило бути в перших цих радах, де вирішували відродити козацтво. Ну, навіть неправильно говорити відродження, воно ніколи не зникало, козацтво. Просто якби в новій Україні його поновити статус, я не знаю, якби це правильно сказати. Говорять ось зараз відродження, але, в принципі, я з цим не згоден. В 90-му році перший кінний похід по місцях зародження козацтва, у нас там було щось з
20 кілька коней і 35 козаків. Ми пройшли з Києва до Корсуня, кінно з вазами. Ну, так як автентично це ми собі уявляли, могло би бути. От пропагували, робили мітинги в поселах паралельно. От за нами їхало наряд міліції і КГБ десь на відстані, там, може, кілометра. От, ну, але не ризикнули нас зачіпати, бо у нас було два козаки, один з Франції, другий з Америки, а це 90-й рік був, і вже якби, ну, до цього ставилися трошки уважніше, вже не просто так грибли всіх підряд, квиток в один кінець. От. Відродження козацтва, кобзарства – це якби одне, але і відродження українського мистецтва в тому числі. А я вже говорив, що в трипільських розкопках, трипільської культури, в експедиціях Шмаглія я приймав участь. І вперше, коли я викопали, торкнувся глечика трипільського, а там від пальця, ну, глина ж, залишився такий відбиток. От я провів пальцем по цьому відбитку, і мене щось взагалі, ну, щось вистрелило. Я відчув, що 7 тисяч років тому хтось там, мій далекий, можливо, предок, цей зробив цей слід, і я його зараз, ну, щось передалось мені. І перша моя персональна виставка була з експонатами трипільської культури, і моя творчість рання, вона дуже під впливом трипільської культури і їхнього світогляду формувалася. Перша виставка незалежної України в Америці, в Сполучених Штатах, в Міжнародному валютному фонді. От, в Вашингтоні ми її зробили, вивезли з України і там показали американському глядачеві, показали, наскільки древня Україна, наскільки вона частина світу, тому що дуже мало хто в тій же ж Америці і про Україну чули. Тут тоді так взагалі. Світу важливо розповідати про Україну, тому що ми Україна, тому що ми країна, яка достойна, щоб нас не плутали ні з ким. От ми знаходимося якраз буфером між Російською імперією і Європою. Завжди протягом всієї історії ми виконували цю функцію, захищали ті, хто у нас були за спиною, європейські країни. От, і вони мусять знати, чому вони так розвинулися, чому в них така цивілізація, там, і всі ці позитивні закони там, і так далі. Перша виставка, я говорив, що трипільської культури, ми вивезли її в Америку, от, показали в Вашингтоні, показали в Нью-Йорку, от, ще в деяких штатах, і мені запропонували там залишитися як художнику з надзвичайними здібностями, там в них є така можливість, щоб, ну, вони американці завжди перетягували найкращі, от, науковців, художників, щоб збагачувати свою націю. От. До речі, цьому треба повчитися і нам, українцям. От. Вони мені запропонували, видали відповідні документи, і ми вирішили з дружиною просто залишитися, подивитися навколо, подорожувати світом, тому що для художника, для митця це дуже необхідно бачити себе в світі, в світовій спільноті. В Америці ми провели 10 років. Я там мав бізнес по відродженню і мистецькій реставрації історичних будинків в Меріленді, в Балтиморі. От, але народився синочок наш там, Нестор. І ми зрозуміли, що українця і козацька дитина, вона не
ми не зможемо її виростити в Америці, тому що повинна все ж таки дитина виростити на батьківщині. І йому було 2 місяці, от як ми вже повернулися на постійно в Україну. Будинок, майстерня і для життя, він дуже творчий, і будувався він дуже творчо, і я би сказав автентично. Коли у нас ця ділянка з'явилася, ми вирішили побудувати скульптурну майстерню. Традиційно будувалися ми на Перуна 2 серпня, розпалили велике багаття. Це була така традиція давня, коли велике багаття горіло, кинули через плече назад сокиру. І от де сокира впала, от там, значить, повинен бути будуватися будинок. От так ми і зробили. Тобто енергетично він правильно почався, і я його почав будувати, і навіть не застосовуючи електроінструментів. Не було тут тоді можливості провести електрику. От, тому все руками. Досить швидко він у нас пішов, але оскільки в той час ми жили в Америці, то приїздили сюди на 2-3 місяці влітку, от, і потихеньку його добудовували. Коли вже діти виросли, то з майстерні виникла необхідність зробити житлове, кожному кімнатку, щоб дитини була. От, ну і так трошки ділянку окультурили, навіть вирили ось криницю. Будинок збудований, звісно ж, як і все в мене, це за якимись мотивами або з енергетикою прадавньою. От, пофарбований він в охру. В охрою фарбувалися і трипільські житла. До подвір'я ми так само сакрально підходимо, як і до будинку. От, простір намагаємося організувати так, щоб в ньому було комфортно і затишно. Культова така, такий центр. Я зробив ось Перуна. Він цікавий чим? Ну, тим, що скульптура саме собою, але це з жолудя Хортицького дуба. Олесь Терентійович Гончар виростив, проростив його, і виросло дерево. От, а потім, коли тут будувалися сусіди, то цього дуба зрізали. І в мене якби так трохи серце обливалося, що викинуть просто на дрова, то я взяв стовбур от того дерева, що з жолудя проросло, і вирубав ось такого Перуна. Ну, як в кожному нормальному козацькому обійсті, повинна бути смотрова вежа. От. Далеко видно звідси. Америка, вона дала найбільше, це фінансову незалежність. От, тобто в мене був свій бізнес, була можливість інвестиціями займатися. От, це те, що мене і тримає, в принципі, як художника, як незалежного художника. Мені не треба виконувати забаганки якихось замовників, яких можуть бути хворі уяви, чи взагалі якісь не до уяви. От, тому я можу собі дозволити робити те, що я хочу, як я це бачу, і переконано, тому що я собі це можу дозволити. Ви повернулися, так розумію, перед помаранчевою революцією, да? Як ви сприйняли те, що тут? У 2003 році ми повернулися, от, і, звичайно, що в цей вирій революційний одразу ж потрапили, а поновили контакти з своїми побратимами, от, приймали, ясно, що приймали активну участь в цьому всьому. Про козацький одяг можна розповідати багато, мабуть, більше за мене вам можуть розповісти етнографи, історики. От. Але є така річ, як жива археологія або практичні речі, які на собі випробовуються. З того, що я на собі випробував, себе добре зарекомендували шаровари. От. І цей ось кожушок, от коли спекотно вивертаєш його назовні, от він ці промені тримає сонце, коли холодно вивертаєш всередину. От. А шаровари, вони ну, найвужчі були метра, сполучається так, от, ну, 2,5 метри в ширину. Чув таку якусь бувальщину, що в шаровари до сірка могло залізти 30 козаків.
такі широкі були. В них дуже практичні речі. Я оці свої пошив по зразку з музею Івана Макаровича Гончара. От, в них мене тоді здивували, але потім дуже практично себе виправдали. Є дві ширинки – спереду і ззаду. От, вони дуже практичні, оскільки коли замотався 10-метровим поясом, навісив на себе пістолі, шаблі, гамани, порохівниці, от, то людську потребу справи дуже непросто. Це поки розмотаєшся, замотаєшся, от, а тут в будь-який момент може бути якась пригода. От, тому воно практичне. В Україну козаки виїжджали, звичайно, що одягаючи найкраще своє. От, вони були, ну, можна сказати, найпершими модниками от, на той час. От, чим ширше шаровари, на шаровари йшли найдорожчі шовка, які тоді взагалі там з Китаю поставлялися, якісь адамашки. Ну, дуже дорога тканина, її використовувалось багато. От, але коли козаки були між собою, вони підкреслювали зневагу до одягу, могли новий найдорожчий одяг ото в гній втоптати цей чи в бруд, потім вдягли і пішли далі. От вони зневажливо ставилися і показували своє відношення до предметів розкоші, от, тому що воїни, життя постійно в будь-який момент могло увірватися, тому цінувалися якби не одяг, от, а цінувалися найбільше зброя, от, завжди була в перфектному стані вона. В бій, наскільки я знаю, ніхто в шароварах не ходив, по собі бачив, що досить незручно в екстремальних умовах можна перечепитися. Хоч різні холоші можна робити, але, ну, все ж таки, по засвідченнями істориків європейських козаків, то вони більш на мушкетерів подібні. Ну, так, порівняння таке було. О, тобто вузькі штани і все зручне, щоб не перечепитися, щоб тебе ніхто не міг зачепити. Тема моєї творчості, вона пов'язана, як ми вже говорили, зі степом і з жінкою-воїном, войовницею. В Україні, в причорноморських приазовських степах, були амазонки, от була жіноча вольниця. От, і вперше в світі доместифікували коня саме також у нас в причорноморських приазовських степах. І саме жінки. І перше кінне військо, десь якісь легенди доходили до нас, було саме жінки, жіночі. У нас матріархат завжди був, є і, мабуть, буде. Наприклад, коли в Європі, я завжди це підкреслюю, збиралися розумні бородаті чоловіки і вирішували, чи є в жінки душа, чи немає. І от там буквально і на якомусь там соборі церковному перемогли, що в жінки такі є душа, на одним голосом. В цей час наша українська жінка-козачка була вільною, незалежною, мала освіту, мала своє майно. От. І якби ні в кого не виникало питання, чи є в неї душа, чи немає. Чоловіки завжди шанували і поклонялися своїм благовірним. Стиль, в якому я працюю, називається неоекспресіонізм. От. Деякі моменти, я вважаю, є знахідками в мистецтві в мене, от, як, наприклад, ось викручена поломана форма, яку я піддивився в скіфському мистецтві і почав розвивати цю тему. Оця от коняка, така знакова, вона характеризує той
стиль, в той напрямок, в якому я працюю. Десь отут є повітря, воно теж робить форму. Десь оці дірки, ця викрученість, вона викручується до максимального вже, ось фігура може тріснути, от, і це от відчуття максимального напруження, воно передається глядачеві. І так як пружину, ти можеш пружину її стискати до певної точки, але вона все рівно накопичує ту енергію і потім вибухає, от, розправляється. Так само я намагаюся в скульптурі показати, що і от до кінця вже вижив, от, і зараз почнеться зворотній рух, вибух, от, і енергетично воно, ну, відчувається. Цікаво додати, що я використовую сталь для своїх скульптур, бронзу я щось не дуже люблю, вона така якась, ну, менш потужна енергетично, ніж сталь. Зі сталлю дуже важко, майже неможливо працювати, от, обробляти її, і воно відчувається енергетика цього матеріалу. На підставках я використовую базальт. Базальт, так як і сталь, це продукт, який пройшов надзвичайно високі температури і сформувався як матеріал. От. Тому це, якби, можна говорити, що моя скульптура, вона народжена вогнем. От сам я дійшов до того, що я зрозумів, що наша прадавня віра, вона, якби, мені більш імпонує для моєї душі, і практично відмовився від християнства і називаю себе язичником, продовжую свою предківську віру. Є ідеї. І ідеї можна виразити через мистецтво і різні напрямки в мистецтві, види мистецтва. Тому я, скажімо, маючи якісь те, що я хочу висловити, я можу висловити в скульптурі. Те, що я не можу сказати в скульптурі, іде живопис або графіка. А те, що не можеш ані в мистецтві виразити, але хочеш щось донести, козакуєш коні, стиль життя, як ти живеш, якість твого життя. Література, в літературі ти можеш висловитися, щось таке, розкрити якусь таку частину і глибину своєї ідеї, які ти не можеш ні в яких інших видах мистецтва сказати. От. Тому закономірно, хочеш висловитися, то шукаєш можливості і засоби, як це зробити. Література – це один з таких напрямків, що можна дуже, якби, повно і літературно та висловити те, що ти переживаєш, так як живеш, про своїх друзів, там, ну, тобто абсолютно те, що в скульптурі, наприклад, неможливо зробити. Тому виникла потреба писати і робити книжки. Я в співавторстві зі своєю дружиною Лесією Гончар всі книжки писали. От, і ілюстрував, верстав практично теж весь час я сам. От, перша книжка, коли ми повернулися з Балтимора до Києва, от, то мене зайняло щось, може, місяців 9 проілюструвати. Дитяча книжка «Казки портового міста» про Балтимор, про Америку. І тут дуже багато ілюстрацій, щось з 200. Я дуже багато часу витратив. Казки написала Леся. Треба сказати, що дружина Леся Гончар – це внучка відомого українського письменника Олеся Гончара. От, і, ну, якби, в неї талант від діда теж успадкований. Далі у нас була постійно, якби, така потреба висвітлити наші ідеї з козацькими поселеннями, з тим світоглядом сучасних уже козаків, як живуть, чому козакують, долі, які привели до такого життя, ідеї, які сповідують наше сучасне козацтво. От, тому в 2012 році вийшла наша книжка «Козацький роман». От, якраз про життя сучасних козаків. От, і вона вважається, деякі критики називають нас, якби,
тим, хто почали створення козацької сучасної літератури. Навіть до такого договорилися. Виникли ідеї захалявних книжечок, от, щоб можна все за халяву взяти, покласти, от, і читати. Це для фронту, чи це для зручності, навіть в поході. З козацького життя, з козацької містики і козацька кухня. Скільки подорожували, весь час кожна країна, кожна нація має свою кулінарію, свої книжки про кулінарію. От, і ми собі подумали, чому б козаки не мають такої своєї книги про кулінарні рецепти. Ось ми зібрали 200 рецептів. Козацька кухня, хочу похвалитися, була перекладена німецькою мовою, видана «Восток Верлаг» в Берліні, і навіть друге видання було козацької кухні. Так що ми вже підкоряємо Європу не тільки на конях, але і книжками. Десь тут був в мене редут книжечки. Це про Майдан і про оту ніч з 18 на 19, після того, коли в Маріїнському парку було побоїще. Ця наступна ніч, вона була найстрашнішою, найвідповідальнішою. Редут – це козацький 4-та сотня, 4-й редут, барикада, яка перша барикада на Майдані була. От, і про козаків, власне, і що відбувалося тієї ночі. От, так що читайте. Що про Майдан? От, чи змінила вас Революція Гідності? І як саме? Революція Гідності, ну, вона, по-перше, навчила багато чому. Навчила те, що я козакую, я виховую дітей в козацькому традиціях. От. І не бути присутніми тоді, коли вирішується доля твоєї країни, от, тоді, коли твій народ повстав, і не приймати в цьому участь, в цьому повстанні, просто не можна. Тому що ти показуєш приклад дітям, як це треба. І дітей ми туди водили також. Для дітей це теж дуже серйозне виховання, дуже серйозні такі моменти. Таке маю питання. Що мають робити українці зараз, щоб захистити державність? Ну, українці роблять зараз практично, я думаю, що все можливе. Єдине питання, кого ми українцями називаємо. От завжди перебіг історії мінявся якоюсь дуже маленькою частиною нації. Це, як правило, там від 1 до 3%. Таким процентом в нації були козаки. От. Тому я вважаю, що Україна зміниться тоді, коли більша частина українців почнуть мислити категоріями козацтва. От, тобто його принципами, його ідеалами, його безпринципністю, любов'ю до волі. Переважна більшість українців такі є, просто вони сплять. І саме це козакування, яке ми з побратимами ще з 89-го року козакуємо і активно живемо, популяризуємо, з дітьми працюємо, от, воно саме покликане для того, щоб пробудити той козацький ген, який пробудився, вибухнув просто, коли почалася війна. От, подивіться, що хлопці там. От, просто це ж генії військові. От, і прості, звичайні хлопці, які були, там, чи він трактористом був, чи в бібліотеці працював, чи ще от, потрапляє в такі умови, ген прокидається, і всім якби ховайся вже. От, тому я вважаю, що Україна буде справжньою, буде Україною тоді, коли більша частина почне козакувати. Якою ви бачите Україну от через років 20? Козацькою Україною. Тільки так. Ідея козацьких поселень у нас виникла ще в 89-му році. От, в 90-му ми вже почали її намагатися втілити. Ідея полягає в чому?
Ну, в Січі, але ми хотіли зробити так, щоб було поселення, було досить землі, була своя економічна база там, щоб не залежати від заробітків. Знайшли ми хороші живописні місця в козацькій столиці в минулому Трахтамирові. Це неподалік від Канева. Якийсь час намагалися дістати там досить землі, щоб можна було втілити свою цю ідею. Але, на жаль, у нас така держава, що це виявилося неможливим, особливо під цю ідею. То ми з хлопцями тоді почали, просто викупляли хати. І зараз от Трахтамирів, Григорівка, Букрини, Уляники у нас. Це наші якби такі осередки, залоги, ми їх називаємо. Там все це є, все, що ми мріяли, тільки це воно трошки розкидане хуторцями такими. Так що запрошуємо в гості, якщо комусь цікаво. Плани на майбутнє – виростити дітей, вже доросленькі, але довести їх, щоб міцно на ногах стояли, зберегти те здоров'я, яке ще залишилося. Творчість, без творчості в мене життя якості немає. Творчість, скульптура, література, є задуми, є тільки необхідний час їх реалізовувати. І гарних молодиць кохати.